Розв'яжемо якісну задачу. Як визначити, чи далеко гроза? Відповідь: Світло від блискавки поширюється дуже з великою швидкістю. 3 помножте на 10 у 8 степені метрів за секунди. Для землі це миттєво. А швидкість звуку в повітрі приблизно зі швидкістю 340 метрів за секунду. Коли відбулася блискавка, ми одразу її побачили. А тому звук ми почуємо із запізненням. І щоб визначити, де знаходиться гроза. Нам потрібна формула S дорівнює V помножити на t. де S – це буде сама відстань, V – це швидкість звуку, а t – час його поширення.